Однією з форм протидії квартирним злодіям стало регулярне проведення оперативно-профілактичних заходів, серед яких виділяється операція «Квартира». Черговий етап цієї операції проходить у районі з 1 по 20 січня. Основною метою заходу є розкриття, попередження і припинення квартирних крадіжок, встановлення місць збуту викраденого майна, виявлення осіб, пов'язаних з цими злочинами. У проведенні заходів традиційно задіюється максимальна кількість співробітників кримінальної міліції та міліції з громадської безпеки. По гарячих слідах розкрито 3 подібних злочини, затримано 2 осіб, які перебувають у розшуку за скоєння крадіжок з квартир, проведено перевірки 11 місць можливого збуту викраденого. Керівництво Надвірнянського районного відділу міліції звертається до жителів району з порадами. Якщо ви плануєте виїхати, попросіть доглянути за житлом сусідів або поставте на двері надійний замок. Ідучи з дому, не залишайте двері і вікна квартири відкритими. Громадянам, що живуть на перших і останніх поверхах, варто обладнати вікна залізними гратами. А найкращий спосіб убезпечити себе від квартирних крадіжок – поставити сигналізацію.